Варшаві, Іван Васильович, як пам'яті Кузьми, то дуже символічно, тому що Варшава для Кузьми була містом незвичайним. Він тут дуже часто бував, він тут відпочивав, можна сказати, душею. От, в Києві він чувся більше чужим, ніж в Варшаві. Але ніколи не довелося йому виступити тут з концертом за всі 25 років існування гурту. Як ви вже бачили, на Фейсбуці прочитали, концерт його мав відбутися 14 березня минулого року. Він сам вибрав дату, вибрав клуб. От, і ну, я займався організацією цього концерту. З 1 на 2 лютого вночі я створив подію у Фейсбуці, концерт Кузьми Скрябіна в клубі «Проксіма». Я її створив десь, ну, можна сказати, на драму. І в той же ранок я ту подію скасував. Просто, ну, що я переживав тоді, напевно, і ви всі, то, ну, словами сказати я не можу. От. Щоб ви розуміли, цей концерт він поставив на перше місце серед усіх, які в нього були заплановані. От. То був, відповідно, і клуб гарний, і великий. Він просто, ну, ми з ним спілкувалися перед останній час, перед його загибелью, багато по телефону. В нього такий, ну, в голосі такий азарт був, коли дійшла тема ціни квітків встановлення, так, там оплати за клуб є, за дорогу, проживання, якісь кошти. Він сказав: так, мені нічого не треба, мені головне, щоб виступити. Порахуй там по мінімуму, головне, щоб люди прийшли. І в кожній розмові він казав, головне, щоб люди були. Можете собі уявити просто, наскільки він був так одержимий тим, щоб в Варшаві хоч раз за життя виступити сольним повноцінним концертом. От, в Польщі він виступав відносно часто, кілька разів на рік десь бував на якихось фестивалях, чи на українських, чи на таких міжнародних польсько-українських, в Брешові, восени, в листопаді 2014 року він виступив на концерті в Жешові, концерт допомоги Україні був. Називався «Подкарпатське воєводство для України». І тут присутні в залі учасники того концерту, які брали участь у збірці допомоги Україні. От, і Кузьма тоді спілкувався вільно польською, він заспівав, крім своїх пісень, пісню «Леді Панк, мені ніж зеро». І після концерту, замість того, щоб піти на якийсь там такий фуршет, який організовувало місто, він провів час, ну, із молоддю. Ну, просто то багато говорить про нього, якою він був людиною. Він отримав подарунок, коли вже від'їжджав, дуже спішив до Києва. Отримав подарунок польський прапор, підписаний молоддю. То він той прапор не кинув так машину, не там не взяв, а він просто його склав і сховав собі, ну, за пазуху. Просто як щось дуже, дуже цінне. От. Ну і скажімо так, без Польщі, без польської, польської музики, без польського року, без польської естради Кузьми б не було. Він був таким собі інопланетянином в українській естраді, який грав, ну, незвичайну мелодійну музику. Його улюбленою групою все життя була група «Леді Панк». Не знаю, чи хтось
знаєте, може, хтось старше покоління. От. І коли вже після загибелі Кузьми я спілкувався з солістом цього гурту і з менеджером, то вони були вражені, вони цього не знали. А він не пропускав жодного їхнього нового концерту. Він на їх концерти об'їздив всю Польщу. Він був у Гданську, в Лодзі, в Палаці культури тут, на концерті «Леді Панк» з симфонічним оркестром він також був. От. І... Прошу. Так що, то настільки символічно, що ви тут зібрались. Просто, давайте так, подивимося сьогодні дуже таку зворушливу стрічку каналу ICTV по скрипту, який ви побачите, ну, то, що я казав, так, що таке Польща і що таке Леді Панк, ну, там будуть такі кадри, в яких дуже важко буде просто навіть дивитись. От. Але ми для того тут зібралися, щоб згадати Кузьму.